Назад, назад. Тихо, читайте, блядь. А, і ми ще з Волошанком дали вона. Має право вам Я в коліна змінаюся. Я знаю, що коленькі, бо кличе він. Боевых действий между делают. Сказав, запрошую на обід, бо я є на місцях. Оце. З різними там. Вниз все йдемо. А ти йди, тримай кулака. Пальці. І будемо разом йшли. Пізно вечором вернутися. Гарячі не можна.
Дякую вам, дякую.